все просто в нього пропав зв'язок і все. Про зникнення мешканця Петриків рятувальникам повідомили його родичі. Вони розповіли, дідусь вранці пішов до лісу, увечері подзвонив, аби сказати, що загубився. Більше його телефон не відповідав. О 18:45 на пошуки вирушила ціла команда. За сигналом збір аварія був піднятий особовий склад Тернопільського районного відділу та 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Кінологічне відділення, позаштатне кінологічне відділення управління ДСНС в області, а також гірничо-пошукове відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення. Усього дідуся шукало понад 70 людей. Завдяки злагодженим діям місцевих мешканців, працівників поліції та працівників ДСНС, літнього чоловіка знайшли близько о пів на 11 вечора. Чоловік перебуває в задовільному стані. Наразі його здоров'ю нічого не загрожує.